З першого дня трагічної пожежі, крім вишок рятувальників, було задіяно 9 комунальних вишок та 2 приватні. Однією з перших, за допомогою якої рятували людей, виявилася машина «Міськ Зелентресто». Вона першою змогла проїхати у внутрішній двір, а її водій Олександр Трандафір особисто брав участь у порятунку. Він знаходився знаружи, так як це пульт знаходиться знаружи. Він саме, знаходясь в диму, він був без спецобмундирування, він був без спецсредств. Потім ми вже знайшли йому, винесли балони, але це вже було, так скажемо, це потім. Зараз водій на лікарняному, перебуває вдома. Він надихався димом. Крім того, у перші години трагедії комунальники організували евакуацію мешканців із сусідніх будинків, які тимчасово довелося відімкнути від комунікації. Зараз будинки підімкнули. Мешканці вже користуються світлом, газом та водою.